Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. У Тернопільському ставі купатися не можна. Такі результати проб води отримали сьогодні працівники Держпродспоживслужби області, повідомила прес-секретар служби Наталія Грисько. За її словами, воду на пробу брали 26 червня з водою в місцях відпочинку на Тернопільському ставі в районі пляжу Циганка, відкритого басейну клубу оздоровчого зимового плавання «Нептун» і дальнього пляжу. Позаплановий відбір взірців води, за словами Наталії Грисько, зробили, щоб попередити виникнення спалахів інфекційних захворювань. 10 червня спеціаліст Держпродспоживслужби області Ольга Лучка повідомила, що в Тернополі безпечно купатися в Тернопільському ставі на дальньому пляжі і Циганці, а також у відкритому басейні в парку Топільче. Це кадри цвітіння води, відзняті 17 червня поблизу пляжу Циганка. Вода у ставі тоді набула темно-зеленого кольору. 18 червня доктор біологічних наук Василь Грубінко досліджував воду у Тернопільському ставі. Він повідомив, що причиною цвітіння води є висока температура повітря, мала проточність води і забруднення водойми нечистотами. О 14-й годині спеціаліст Держпродспоживслужби області Ольга Лучка розповість нашим журналістам більше про результати аналізів, тож дивіться про це в наступному випуску новин о 17-й годині, а також на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. 24 заяви у поліцію про можливі порушення передвиборчої агітації написали спостерігачі громадянської мережі «Опора» з початку виборчої кампанії, повідомила координаторка спостереження «Опори» в області Ольга Галушка. За її словами, спостерігачі зафіксували 47 білбордів з плакатами кандидатів у народні депутати та газет з інформацією про кандидатів без вихідних даних, замовника, тираж, друкарню і відповідальних за випуск. Ці дані потрібні, щоб відслідкувати, за які кошти кандидати проводять свою агітаційну кампанію. Вони мають право оплачувати агітацію тільки за гроші з виборчого фонду, каже Ольга Галушка. Найбільш поширеним залишається, як і в попередній кампанії, це розповсюдження друкованих агітаційних матеріалів без зазначення необхідних відомостей. Такі порушення стосувалися розміщення білбордів, а в окремих випадках і сітілайтів кандидатів Ігоря Юзвяка, Івана Чайківського, Юрія Мамчак, Володимира Кравця, Віталія Горби, Степана Барни, Андрія Білецького, Михайла Головка, а також політичних партій «Європейська солідарність», «Радикальна партія» Олега Ляшка, «Українська стратегія» Гройсмана. Окрім цього, в місті Чортковій було зафіксовано банер партії «Сила людей», яке також не містило необхідних відомостей. У місті в Тернополі також було зафіксовано розміщення двох білбордів на будинку державної власності. Йдеться про будинок залізничника на вулиці Степана, на проспекті Степана Бандери. Там було розміщено агітацію партії «Слуга народу» та кандидата Леоніда Бацюри. Омбудсменка із захисту виборчих прав ОПОРи Ольга Мазаєва порівнює ці порушення із порушеннями передвиборчої агітації на минулих виборах. Якщо порівняти минулу кампанію, яка фактично у нас тривала 3 місяці, за цей час судами було розглянуто 22 справи, якраз по статті 212.13, це розповсюдження друкованих засобів передвиборчої агітації без передбачених законом вихідних даних. З тих 22 справ 14 осіб було притягнуто до відповідальності, в 5 випадках було зафіксовано відсутність складу правопорушення, і 3 справи було закрито по закінченню строків. Ну, це переважно випадки, коли власники рекламних конструкцій знаходилися не в Тернопільщині, переважно в Києві, і відповідно матеріали доводилось надсилати в Київ для складання протоколу, вони повертались назад, тому в 3-місячний строк, який передбачений законом, порушників притягнути до відповідальності не вдалося, хоч вони були визнані винними. На сьогодні до поліції надійшло 36 повідомлень про можливі порушення передвиборчої агітації. Поліцейські склали 10 адміністративних протоколів. До суду їх ще не передали, повідомила Ольга Мазаєва. Майже 251 600 пенсіонерам області перерахували пенсії. Підвищену пенсію отримують 138 800 осіб. Про це сьогодні під час брифінгу повідомив начальник обласного управління Пенсійного фонду України Ігор Москалик. На 67 гривень більше з 1 липня отримуватимуть пенсіонери з мінімальними виплатами і на 670 гривень з максимальними. В результаті мінімальна пенсія збільшиться до 1564 гривень, а максимальна – до 15 640 гривень, повідомив Ігор Москалик.
В нашій області збільшився розмір прожиткового мінімуму. Була пенсія 1497 до 1 липня, а стала пенсія мінімальна 1564 гривні. Тобто з 1 липня наші пенсіонери Тернопільської області будуть отримувати пенсію в розмірі 1564 гривні. Таких в нашій області є понад перерахунок зачепив понад 139 тисяч чоловік. В середньому розмір пенсії збільшився на 45 гривень 69 копійок. Кому перерахували пенсії та що робити, аби її перерахували, вчора дізнавалась наша кореспондентка Любов Гадомська. Це відділення пенсійного фонду на Майдані Волі 3 у Тернополі. У черзі на прийом з питань виплати пенсії ми нарахували 23 осіб. Тернополянка Ольга Прокопишин прийшла, аби дізнатися, яку пенсію отримуватиме після перерахунку. Її обслуговує головний спеціаліст відділу прийому громадян Ольга Мельник. Пенсія становила 1985,89, збільшила до 2 тисяч. На 14 гривень 11 копійок. Ольга Прокопишин розповідає, має понад 30 років трудового стажу. Як можна на таку пенсію прожити нам? Заплатити квартплату, купити ліки. От зараз я була після операції. Це ж теж операція. Гроші коштує. Лікарства всі за гроші. Маю глаукому, допустимо. І це лікарство, я щомісяця трачу на лікарство, на капання очей, я трачу 500 гривень. Маю 102 гривні в кошельку. Як це можна жити далі? Сьогодні в області є 289 тисяч пенсіонерів, каже начальник обласного управління застосування пенсійного законодавства Світлана Руцька. Вона розповіла, кому перерахують пенсії. Ті люди, які отримували пенсію в мінімальному розмірі, відчують це підняття на 67 гривень. Також відчують підняття ті люди, які отримували пенсію в максимальному розмірі. Вони отримували 14 970 гривень, тепер будуть отримувати 15 640 гривень. Такі категорії осіб, жінки 30 років, чоловіки 35, будуть мати пенсію не менше 2 тисячі гривень. Ті люди, які ще мають надбавку за особливі заслуги, будуть мати ще зверху цю надбавку за особливі заслуги. Це вже в відсотках від прожиткового мінімуму, чи від 20 до 40 відсотків. За словами Світлани Руцької, перерахують пенсії також інвалідам війни та ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Таке коло осіб буде мати право на перерахунок пенсії від п'ятикратної мінімальної заробітної плати відповідного року за відповідною формою. Всі масові перерахунки відбуваються автоматично. Індивідуального звернення особи не потрібно. Все буде проведено в автоматичному режимі. Головне, щоб людина підлягала цьому перерахунку. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Сьогодні мінімальну пенсію отримують 82 тисячі пенсіонерів. Перераховані пенсії в Тернопільській області почнуть виплачувати з 4 липня. І на цьому тема не все. Наступний випуск новин на UA Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього більше інформації про події в області шукайте на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Побачимось.